Я думаю, що ви також бачили ці кадри, якщо не зараз, то в мережі час від часу вони виринають, просто стерти з лиця землі Бахмут, фактично міста, там вже не лишилося. Росіяни все ще продовжують сприймати його як певний стратегічний населений пункт, чи то іміджевий для них. Навіщо їм було такими кров'ю і потом, такими втратами його фактично займати, окуповувати, аби просто повністю знищити? Ми маємо говорити зараз про більше ніж десятки великих міст Сходу, Донецької, Луганської області, які орки просто перетворили на груду каміння. Ми маємо так само не забувати про сотні сіл, містечок, населених пунктів, хуторів, там хатин, там які орки просто переорюють щодня і навіть ці хвилини, говорячи там про Бахмут. Ми маємо говорити про всю східну ділянку, фактично там від Сватова, від Кремінної, від закінчуючи там Вугледаром, Майорським, тобто і Авдіївка. Ми маємо говорити, що і орки почали так ставитися, і в військовому плані так ставитися до міст ще там з 15-го року, коли ми говоримо про Дебальцево. Я як учасник боїв за Дебальцево, знаючи ще про оточення в Дебальцево, набачив, у що перетворювали Дебальцево, так само руйнували, переорювали і залізні дороги, і залізнодорожню станцію, і навколишні будівлі, історичний центр тощо. Ми маємо зараз говорити, в тому числі, згадувати знищену стерту на початку повномасштабного вторгнення, там в квітні, в травні 22-го року Попасну. Ми маємо згадувати Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, які теж, на жаль, постраждали і дуже сильно були пошкоджені, майже повністю знищені, і Авдіївку, і Вугледар, і на жаль, щодня і Соледар, ми пам'ятаємо, як орки переорювали, ну, щодня знищили кожну будівлю, як зараз і в Бахмуті. Пане Володимире, якщо говорити саме про саме місто Бахмут, чи ведуться зараз там бої, чи наші захисники ось довкола на підступах із панівних висот, які вони виборюють кожен день, можуть обстрілювати Бахмут? Зараз я можу констатувати, що по всьому східному напрямку, тобто, повторююсь, від Харківської області, від Луганської області, закінчуючи там Вугледаром, та й по всій лінії розмежування щоденні йдуть бойові зіткнення, як це стрілецькі, так і це з озброєння вогневої підтримки. Я вже мовчу про артилерійські дуелі, які там ледве не щогодини, тобто не на хвилини, не вщухають мінометні обстріли, артилерійські обстріли, стрілецькі сутички. Весь фронт, вся лінія, це якраз є місцем зіткнення. Тому, якщо конкретизувати, наш батальйон і наша бригада виконує задачі набагато північніше Бахмуту, самого міста, але це східний бахмутський напрямок. Але якщо говорити про саме місто, так само кожна позиція, кожен наш військовослужбовець, герой, який щодня стоїть і відбиває ті спроби штурмів ворога, він щодня відбувається сутички. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, зазначала у своєму щоденному звіті про те, що на південному фланзі від Бахмута наші війська поступово, але крізь щільний артилерійський вогонь і мінування продовжують рух вперед, але на півночі, на північному фланзі ситуація дещо складніша. Як ви її бачите зсередини, безпосередньо на полі бою, і чому дійсно настільки різна картина? Буду відповідати з другої частини вашого запитання. Десь силам оборони, десь вдається просуватися, тому що кожна посадка, кожна позиція, кожен окоп, взяти окоп, це там 10 метрів, 50 метрів, 100 метрів, 200 метрів, 300 метрів просування, це насправді героїзм сотень військовослужбовців, це і вдала робота артилерії, це і вдала робота бронетехніки, там, тих самих, там, де необхідно, бойових машин. Це і вдала робота вогневої підтримки, це і вдала робота аеророзвідки, це вдала робота
досить великої частини військ, це і сапери, і планування, і розвідка, і вже вкотре треба говорити про героїзм тих штурмовиків, які заходять безпосередньо в ворожі траншеї після того, як всі попрацювали в тій чи іншій мірі. І тут важливо є злагодженість всіх підрозділів. Десь вдається просуватися, десь, на жаль, не вдається ворога вибити. Поки що, ключове слово всьому, поки що. І просування вдається там, де воно вдається. Там шукати якісь там причини об'єктивні чи необ'єктивні, ну, доволі складно, тому що це все є людське життя, життя кожного солдата. І ми ж не можемо там діяти методами орків, як орки там чи під час Другої світової війни, чи окупаційні війни в Чечні чи в Афганістані, просто штрафбатами посилали на наші, ну, на кулемети, на артилерію своїх солдат. Або так, як діяли оці ось злочинці, вагнери чи найманці, вони так само, незважаючи на обстріли, на мінування, на кулеметний вогонь, на артилерію, посилали і посилали тисячі і тисячі тих язів, не рахувалися з людськими втратами. Ми так не можемо, тому що кожен український солдат – це їх герой. Його чекають вдома, його чекає вся Україна. І вся Україна – це є єдиний кулак, який бореться заради перемоги, заради нормального, спокійного, мирного життя. І чим більше повернеться героїв, тим буде сильніша наша держава. Ну, це маємо розуміти. Тому, відповідаючи на ваше запитання, рано чи пізно всі території будуть звільнені. Просто не треба казати, що це там от має бути завтра, сьогодні, через годину, тому що це за собою може вартувати чиєгось життя. Ми, безперечно, вдячні кожному герою, який ціною власного життя, власного здоров'я виборює цей кожен клаптик землі у надзвичайно важких боях. Вдячні вам, вашим побратимам, взагалі усім силам оборони. Власне, до цього мала розмову із речником Східного групування військ Сергієм Черватим, і він говорив про те, що ворожі реби, вони надзвичайно нам шкодять. Власне, на вашу думку, що зараз нам найбільше заважає? Це мінування ворожі, це їхні артилерійські обстріли, авіація, ті ж самі реби, на ваш погляд? Все в комплексі, тому що повторюсь і повторюсь, з першого дня війни це війна не схожа на ті, які були до цього, навіть на Другу світову війну не схожі. Тому що тут навіть не так критично має значення людський ресурс, скільки солдатів, як технології. Тому що технології бережуть спершу життя і перетворюють війну, знову ж таки, на війну технологій. Ті самі коптери, аеророзвідка, ті самі реби, ті самі... Артилерія стала набагато точніше працювати, тому що бачить, куди стріляє, що наша, і це є тактика застосування нашої артилерії. Але, на жаль, орки теж адаптуються, орки теж навчаються, вони намагаються десь щось копіювати, десь щось вивчити в тому, як діє українська армія, десь щось перегнати. Ті самі орлани вони застосовують, тобто ті самі ланцети, на жаль, шахеди, ті самі безпілотники. Тому війна, крім того, що це війна на полі бою, крім того, що це війна солдатів, це і війна технології. Тут важливо розуміти, що Україна і ту техніку, яку надають нам західні партнери, має бути попереду для того, щоб, маючи там, ну, нас менше, ми маємо чітко і в голос говорити, у нас менше боєприпасів, у нас менше артилерії, у нас менше бронетехніки, не стільки бронетехніки, скільки Радянський Союз кліпав, починаючи з Другої світової війни, готуючись захопити до Третьої світової, готуючись захопити весь світ, там, дійти до Ла-Маншу і там перетнути Ла-Манш. Ми маємо це в голос говорити, тому що ми воюємо з імперією, яка 50, якщо не більше, років готувалися до того, щоб почати Третю світову війну і в ній перемогти. І зараз для того, щоб зберегти максимальне життя, наші технології, наша ідея, наша комунікація, наша мотивація має бути на крок, на два, на три, на 10 вперед.
Коли тривала така активна боротьба за місто Бахмут, говорили, що росіяни там понесли просто колосальні втрати серед вагнерівців, називали числа, кількість втрат, які навіть перевищували у війні в Афганістані. Власне, зараз чи несуть росіяни теж настільки великі втрати, чи, власне, тоді це був такий пік? Росіяни, орки по всьому фронту несуть величезні втрати щодня. Щодня ми їх знищуємо, щодня вони несуть набагато більше втрати, ніж сили оборони, але це їх не зупиняє. Вони, для них солдат – це матеріал дешевший, ніж там боєприпас, ніж одиниці бронетехніки. Вони випробували цю тактику, намагаються її повторювати. Зараз в контексті бахмутського напрямку в медіа також активно лунають назви таких населених пунктів, як Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка. Чи відома вам якась певна інформація з приводу ситуації, яка розгортається там? Ну, достеменно там невідомо, до міліметра, до метра, там тактично, тому що, знову ж таки, наш підрозділ виконує задачі на трошечки іншому напрямку, північніше самого Бахмута, але ці села нам добре відомі, адже там і наша бригада Рубіж, і батальйон «Свобода» виконували задачі по обороні, поклали там сотні цих найманців протягом осені, зими, весни, тому цей фронт дуже добре відомий нам. Пане Володимире, проти вас, з того боку, хто зараз воює, чи перекидають росіяни якісь резерви і підсилюють свої лави? Проблем у окупанта з резервами немає, тому що вони щодня підсилюють резерви. Компенсують свої втрати резервами. Але я, як офіцер-артилерист, бачу ворога виключно там в приціл квадрокоптера. Там, мені не доводиться розглядати його шеврони, щоб розуміти, хто там проти нас стоїть.